Пан Валерій вже 15-й рік продає сонцезахисні окуляри. Про них знає все та навіть трохи більше. Товар свій вихваляє та може розповідати годинами. Каже, цьогоріч у моду повертаються моделі минулих років, щоправда, трохи модернізовані. В тренді це кошаче око моделька. От така от модель, тобто повторює, так і називається, кошаче око. Вона повторює форму ока котика. Дуже популярний колір, який називається пудра або рожевий перламутр. Так само, це от в жіночих окулярах, він вже другий сезон продовжується, має дуже популярний він. Також форма популярна круглих окулярів, притому великих круглих окулярів. Мода модою, а от при виборі сонцезахисних окулярів варто більше звертати увагу саме на якість, переконують офтальмологи, а не куплятися на тренди. Сонцезахисні окуляри мають бути не лише темними, а володіти спеціальним, обов'язково володіти спеціальним захисним покриттям від ультрафіолету. Коли ми одягаємо неякісні окуляри, які не мають цього захисту, ми не просто не захищаємо очі, а в два рази більше шкодимо. А ще лікарі закликають купувати окуляри лише у спеціалізованих крамницях. Мовляв, придбані на ринку чи просто на вуличних ядках – це, скоріше, звичайні аксесуари. Продавці ж розповідають геть інше. Вся різниця між звичайною вуличною продажею і магазинами, торгами – це ціна і все, в принципі. Тобто навіть на нашому ринку можна купити якісний товар. Питання в тому, чи ви вмієте шукати. Так чи інак, але обираючи сонцезахисні окуляри, чи то на ринку, чи у бутіку, варто пам'ятати, що головна їх функція – не краса, а вберегти очі від шкідливих променів. Тож і про колір лінз необхідно подбати. Помаранчевий, жовтий, синій та блакитний – табу. Найоптимальніший варіант кольору – це сірий, коричневі, сіро-зелені. Ці кольори не спотворюють кольори навколишнього середовища, а лише приглушують яскравість. Тетяна Присикар, Наталя Сідова та Віктор Кривий для інформаційного випуску.